Дзвоню я туди на днях. Мені на розчистці російській мові доповідає. Дежурний по режиму. У мене таке враження було, що я працюю в Соловки, а не в будинок соціального притулку. Що це таке? Це в тюрмі вже нема таких посад. А в нас є, виявляється. Більше того, для того, щоб я почерпав хоч якусь інформацію, мені треба було чуть не знаю, з якої сторони заходити, виясняти, що там робиться і чим займається. Якийсь секретний об'єкт. Я звернувся до Василя Миколаївича, виконуючого обов'язки директора. Він мені не може пояснити, чим займається там. Для кого ми створили цей соціальний об'єкт і соціальний заклад? Питання. Ідемо далі. Я вважаю, що потрібно здійснити реорганізацію даного закладу. Це повинен бути міський комунальний соціальний реабілітаційний центр з розширеними можливостями. Реорганізацію будинку нічного перебування потрібно здійснити до початку пониження температури режиму. Ви розумієте, що можливо в жовтні, а може і в листопаді почнуться морози. Нам потрібно реорганізувати його, і щоб поліція могла в будь-який час, дня і ночі провести без Хатченка, і протягом 15-20 хвилин, а не 4 годин, ви повинні прийняти цю людину, надати ті необхідні послуги, які потрібно, сам пропускник, одіти, накормити, і людина повинна там знаходитись. До того часу, до того це можливо.